У Дніпропетровській області статистику захворюваності на коронавірус можна вважати стабільною, повідомила начальниця відділу санепідемнагляду Держпродспоживслужби Неля Полюхович. Попередні тижні у нас мало 133, 108, 121 випадок, то якби минулий тиждень у нас 178. Але не дивлячись якби на зростання захворюваності в Україні в цілому і в області, ситуація епідеміологічна залишається якби доволі якби спокійною. І Дніпропетровська область, усі її адміністративні території перебувають в зеленій зоні. В обласній лікарні імені Мечникова на лікуванні наразі 13 осіб із пневмонією та підозрою на COVID-19. Усім пацієнтам зробили тестування та чекають на результати. П'ятеро з них у тяжкому стані. В настоящее время 5 пацієнтів з тяжелішими полісегментарними пневмоніями просто ждуть підтвердження. Мы на 90% уверены, что это именно ковид-пневмония. Из них еще трое беременных женщин. В одной уже подтвердили, а двоє ще ждуть підтвердження. Думаю, сьогодні к вечору ми вже точно будемо знати. В Україні за минулу добу захворіли 1464 людини. З них 78 дітей та 69 медичних працівників. За 16 серпня госпіталізували 213 людей. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зауважив, порівняно з попереднім періодом це багато. 19 пацієнтів померли від коронавірусу, 342 одужали. Найбільше випадків інфікування коронавірусом зафіксували у Рівненській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівських областях та в місті Київ. Якщо говорити, яка кількість людей захворіла за весь час пандемії, то ця кількість складає 92 820 людей. З них 6374 дитини, а також 9753 медичних працівника. При цьому одужало 48164 пацієнта. А летальних випадків за весь час пандемії зафіксовано 2089. Епідеміологи всього світу вважають імовірною другу хвилю COVID-19. І одна з причин можливого спалаху – легковажне ставлення людей до карантинних обмежень. Усі втомилися від інформації про коронавірус і почали нехтувати правилами безпеки. Чи дотримуються їх дніпряни і чи вірять вони у продовження пандемії, спитали у перехожих. Я їх соблюдаю, тільки якщо, допустимо, захожу в якісь магазини або, допустимо, транспортне средство, але на вулиці только когда вот в магазин захожу, а так в основном нет. Я слежу за своим здоровьем, регулярно сдаю анализы и посещаю врачей. Я думаю, что это главное, что нужно. Пару раз в день руки дезинфицирую и постараюсь больше сидеть дома, чем обычно. При выходе с квартиры руки смываю, одеваю маску обязательно в транспорте и в магазине. Маска присутствует. Сейчас в кармане. Вот сейчас зайду в заведение, одену маску обязательно. Носим с собой дезинфектор, ходим в масках, как вот требуют в транспорте везде. Так что мы придерживаемся. В маршрутке езжу в маске, в магазин хожу в маске, по улице хожу без маски, потому что август, 36 градусов жары, и я скорее упаду в обморок, чем в рот коронавирус. Посмотрите вокруг и сами увидите. Наши люди не соблюдают этого. А коли они не соблюдают, вирусом мы не вылечим. Там может быть, а может и придумают еще вторую хвилю. Тут у нас правительство такое, что можно ожидать всего. У меня друзья в Польше сообщили, что там уже произошло несколько инцидентов, связанные с коронавирусом, но сам я в это почему-то не верю. Видите ли, все это зависит от людей, которые не придерживаются карантинных, так сказать, умов, понимаете? Вот, я считаю, что это только от этого. Я не эпидемиолог, конечно, так вам не скажу, но, скорее всего, от того, будут ли ходить люди в АТБ в масках. Я думаю, наше правительство считает так, потому что до сих пор в магазины стоит ходить в масках. Возможно, общественный транспорт, не знаю, половина ездит без них. Анна Радківська, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.